Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 2. Тема – досліджуємо різницеве порівняння. Давай відкриємо разом підручник та прочитаємо завдання. Розглянь дві групи об'єктів на кожному малюнку. Яке число більше? Яке менше? Наскільки більше або менше? Дивимось малюнки, які дані. Дивимось на перший малюночок. У нас тут трикутники і кружки. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 трикутників. Кружки рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кружків. І так, де більше фігур? Ну, звичайно, ми бачимо, що ось тут більше. Так, тут 6, а тут лише 5. 6 більше, ніж 5. Тут більше. А наскільки більше? Тут ось обведено. Одна лишня, тобто на 1. Якщо ми з'єднаємо по черзі наші фігурки, то кожній фігурці буде пара, крім оцієї однієї. Давай дивитися наступне. Скільки тут трикутників? 1, 2, 3, 4, 5. 5 трикутничків. 1, 2, 3. А тут всього 3 кружки. Де більше фігур? Звичайно, що ось тут трикутничків буде більше. 5 більше, ніж 3. А наскільки більше? З'єднуємо по черзі. Кожній фігурці є пара, крім ось цих двох. Тому вони обведені, значить 5 більше 3 на 2, або 5 менше 6 на 1, а тут 3 менше 5 на 2. Я нагадую, що те число, яке більше, ми до нього відкриваємо так більше знак, так отут більше відкриваємо. А це яке менше, тут менше, нічого не відкриваємо, маленьке таке, гостреньке, нічого до нього не відкрите. А тут більше ми відкриваємо, що воно таке велике, а тут нічого нема, воно маленьке. Зрозуміло, так, як читати. Тобто, хто не запам'ятав, як знак називається. Тобто, це знак більше. В інший бік буде менше. Дивимось далі, рахуємо трикутнички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 буде, а тут 1, 2, 3, 4. Ну, звичайно, ми бачимо, що 7 у нас більше, ніж 4, а 4 менше, ніж 7. Питання наскільки? З'єднуємо. Скільки у нас вийшло пар? Ми бачимо 4 пари. І 3 трикутнички залишились без пари. Тобто 7 більше 4 на 3. І 4 менше 7 на 3. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А також залишай свої питання та відгуки в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.